Дніпропетровщина палає. Найбільша кількість лісових пожеж в Україні зафіксована у нашому регіоні. Тільки з початку року рятувальники нарахували 2600 загорянь в області. Більшість пожеж виникає через необережність, кажуть у службі надзвичайних ситуацій. Всього по країні сталося 14 тисяч займань у лісах та полях. На Дніпропетровщині згоріло близько 50 гектарів пшениці і ячменю. В сумарному підсумку ці пожежі виникли на площі 1025 гектарів. Із них тільки трава та сміття – 2532 пожежі. Тобто це близько, там понад 90%. Тобто виїздів багато, але завдяки своєчасному реагуванню, своєчасному виклику, залученню сил та засобів, площа пожежі незначна.